Вітаю, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Два кримінальних провадження відкрили правоохоронці за фактом підпалу Хмельницького відділення номер 1 Сбербанку, що в обласному центрі. Про пожежу, що сталося вчора ввечері, стало відомо нині о 9-й. За словами речниці Хмельницького відділу поліції Світлани Свідерської, невідомий підпалив двері установи, кинувши у них щось схоже на запальну суміш. Вогонь загасив працівник банку, який перебував на чергуванні. Наразі правоохоронці шукають причетних до вчинення злочину. По даному факту внесені відомості до ЄРДР за двома статтями. Перша із них – це частина 3 стаття 15 Кримінального кодексу України «Заподіяння злочину доведення до кінця» та за частину 2 статті 194 Кримінального кодексу «Умисне пошкодження майна». Відповідальність від 3 до 15 років. По даному факту перевіряють всі обставини, з'ясовують особу, причетну до злочину. Керуючий Хмельницьким відділенням номер 1 Сбербанку Геннадій Олегович зазначив, жодних погроз на їхню адресу не надходило, наразі банк працює у штатному режимі та коментувати інцидент на камеру відмовився. Заборона розміщувати МАФи у Хмельницькому незаконна. Таке рішення міської ради обмежує конкуренцію між підприємствами, бо існуючі нині МАФи працюють безперешкодно, а нові не можуть зайти на ринок через табу влади. Про це повідомив заступник начальника обласного тервідділення антимонопольного комітету Роман Примуш. За його словами, антимонопольний комітет рекомендує міським депутатам переглянути рішення про заборону встановлення нових МАФів, адже такі дії розцінюються як порушення закону про захист економічної конкуренції. Вивіски українською та без помилок, а ще не більше 3 квадратних метрів. В обласному центрі взялися впорядковувати розміщення реклами на фасадах будівель. Зокрема, виконком затвердив правила розміщення рекламних вивісок, регулюватиме розташування реклами міське управління архітектури та містобудування. І до 1 липня її мають впорядкувати. З подробицями Дарина Денисенко. Розміщення вивісок на магазинах, кафе і кіосках обласного центру потрібно упорядкувати, вважає хмельничанин Владислав. Хлопець каже, засилля яскравих назв та рекламних щитів псує зовнішній вигляд міста, до того ж відволікає увагу. У нас є в місті Хмельницькому одна пішохідна вулиця, яка просто вкрай, можна сказати, по горло завішана цими вивісками. Дуже яскраві і ти їх сприймаєш дуже важко, тому що психологічна яскрава вивіска, так, вона привертає твою увагу, але вона відвертає твою увагу від іншого. Ти можеш іти, задивитися і просто впасти. Такої ж думки і провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Сюнін. Він переконує, неправильно спроєктовані вивіски руйнують історичні будівлі. Один будинок взяли, наприклад, 3 магазини. І кожен магазин ставить свою рекламу, проводить оздоблення своє. І фактично воно руйнує як і зовнішній вигляд будівлі, так і, звичайно, впливає і на його конструктивні особливості. Тому що вікна робляться в двері. Міські чиновники вирішили розпочати впорядкування рекламних вивісок та проспектів з центральної частини міста. До 1 липня, каже керівник департаменту архітектури міста Олександр Чорнієвич, рекламні вивіски мають бути не більше 3 квадратних метрів. Все, що буде більше 3 квадратних метрів, це буде зовнішня реклама. Розпорядженням міського голови буде створена робоча група, яка буде розглядати всі звернення по оформленні паспортів вивіски. В положенні розписано, які мають бути відстані від стін, як можуть букви розташовані, з якого матеріалу може бути. Це може бути і дерево, і камінь, і метал відповідно. А ще реклама має бути винятково українською мовою та не містити мовних помилок. Там, де є розміщені зараз фактично вивіски англійськими буквами, але це не є бренди, відповідно яким є наданий правовий захист відповідно в Україні, який регламентується законодавством, то відповідно їх теж треба буде приводити у відповідність, і вони все-таки мають бути написані українською мовою. Якщо після 1 липня вивіски не впорядкують, власників торговельних закладів обласного центру штрафуватимуть. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. За новим маршрутом їздитиме у Хмельницькому автобус номер 22. Кінцевою зупинкою цього транспорту буде не автостанція номер 1, а кінотеатр «Сілістра» на проспекті Миру. Автобуси курсуватимуть через вулиці Старокостянтинівське шосе, Зарічанську, Бандери, Кам'янецьку, Інститутську, Молодіжну і Тернопільську. Нова схема руху запрацює завтра, 1 лютого. Два капітально відремонтованих відділення відкрили у Славутській районній лікарні.
В оновленому відділенні детоксикації встановили апарати штучних нирок вартістю понад 5 мільйонів гривень, які рятуватимуть життя 13 жителів Славути і району. Зробили ремонт і у відділенні невідкладної допомоги. В мікрорайоні Сонячний у Славуті також відчинили двері амбулаторія сімейної медицини. Майже 250 тисяч гривень на ремонт приміщення надійшли з держбюджету, ще 49 тисяч гривень – з міської скарбниці. Цьогоріч в області запланували будівництво 27 амбулаторій сімейної медицини. Друге місце на ювілейному 25-му всеукраїнському фестивалі духовних піснеспівів «Від Різдва до Різдва» посів колектив з Хмельницького. Колядки, котрі в Україні співають до Стрітення, у Дніпрі виконували понад 1300 учасників. Аматорський колектив «Намисто» з програмою «Ой, радуйся, земле! Коляда йде» завітав на фестиваль вперше. Нині в ансамблі співають родинами. Після завершення фестивалю хмельничан запросили на великодні піснеспіви, котрі відбудуться у квітні на березі Дніпра. У Чемерівцях презентували фотовиставку «Іловайськ-2014». В експозиції представлені світлини українських фотокореспондентів Олександра Гляділова, Максима Дондюка, Максима Левіна і Маркіяна Лисейка. Серед героїв їхніх світлин є такі, що 3 роки тому загинули в Іловайському котлі. Фотовиставка вже побувала у Києві, Хмельницькому та Ярмолинцях. У Чемерівцях у місцевому будинку культури вона діятиме впродовж 2 тижнів. Товариський хокейний турнір відбувся на місцевому ставку в селі Городище Шепетівського району. У ньому взяли участь команди шепетівчан «Факел» і «Маяк» та сільська збірна. Перемогу здобув «Факел», 2-е місце посіла команда «Маяк», 3-я – городищенська збірна. Переможцям вручили грамоти, а хокеїстам з Городища – 5 ключок. Британську стрічку «Війна проти всіх» можна переглянути сьогодні у приміщенні телерадіокомпанії «Поділля Центр». Це чорна комедія про 2 корумпованих поліцейських із Нью-Мехіко. Вона рекомендована до перегляду особам, яким виповнилося 18 років. Стрічка транслюватиметься в рамках фестивалю «Нове британське кіно». Початок сеансу о 17-й годині за адресою місто Хмельницький, вулиця Володимирська, 92, телерадіокомпанія «Поділля Центр». Це всі новини на цю годину. Ми дякуємо вам за увагу. Побачимось! Це всі новини на цю годину. Ми дякуємо вам за увагу. Побачимось!